Суворого моніторингу кордону поки що не спостерігається. Бойовики і далі переправляють техніку з території Росії та укріплюють свої позиції на околицях Маріуполя. Про події у місті знають наші кореспонденти. Бойовики продовжують перекидати техніку і озброєння на околиці Маріуполя. З боку села Федорівка Ростовської області на територію Новоазовського району увійшли дві колони автомобілів. Це вантажівки, автобуси, бензовози. У кожній колоні по 10 машин. Російська бронетехніка вже у селі Широкине, це 20 кілометрів від Маріуполя. А на північ від напрямку Новоазовськ-Маріуполь заїхали більше тисячі бойовиків. Інформації про переміщення військ по ту сторону тимчасово підконтрольної ДНР постійно надходить до наших розвідників. От вона обробляється, аналізується. Наші військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, готові до розгортання будь-яких подій і з гідністю готові дати відсіч будь-якому агресору. Сили і засобів для цього у нас повністю вистачає. Нові подробиці щодо вибуху, який пролунав у центрі Маріуполя в ніч на п'ятницю. За повідомленнями очевидців, вибухнув сірий ланос, припаркований біля дороги, якою рухалася колона української техніки. Автомобіль буквально розлетівся на шматки. Ніхто не постраждав. В машині були напічкані і міни, і снаряди. Ну, міни, снаряди не зретонували, що говорить про те, що в принципі закладували там підготовлені, але недостатньо диверсанти. Можливо, це місцеві жителі. Машина Збройних сил України пострадала, але люди всі живі, цілі. Проводиться розслідування. Постраждалих серед українських військовослужбовців немає. Сили АТО за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечують безпеку приморського міста. Також напередодні працівники СБУ затримали терориста ДНР на прізвисько Осетин. За завданням бойовиків він готував диверсії в зоні АТО. Відомо, що з травня Осетин входив у так зване угруповання Чечена. Ольга Сас, Ельвіна Саїдбулаєва, Ігор Сулій, телеканал Інтер.